Так що поляці на Ілі, пан Мендля вважав, що поляці повинні бути радикальними на Ілі. На тилі, як і бандеровці були радикальними, чи не такими самими радикальними, а на квадранс радикальними, чи на полову радикальними, тільки так, тільки взглядні радикальними на Ілі. І чи він вважав, що решта людності, національності, етнічних груп теж повинні бути такими самими радикальними, як він вважав радикальними. То всі бендом навзаєм рожнели втеде. Який сенс з того радикалізму? А хто бенже пінінзи зарабяв, хто бенже хандльовав, хто бенже подносив господарки, економіки тих країв, як вони бендом всі радикальними і тільки вальчить і рожнонч один другого. І на ілі те панство і народи повинні бути моноетнічними до такого ступню, щоб їздити своїх, зі своїх країв моноетнічних на змиварки до багатших країв, не моноетнічних, і моноетнічних рівніш. То який пожиток з тієї моноетнічності в тим краю, наприклад, України або Польщі, коли те обидва краї їжджуть на змиварки до багатших країв поляці. І решта остатні поляці народовий радикалізм католіцький. То який то народовий радикальний католіцизм, по словам Мендлера, що я, наприклад, приїхав з України, з української церкви, і зашедував там, наприклад, Пшемишлю до кощова польського щедзе, а там входом кщаєнзе, і мені шлям, випердалі з тої України, стонд українець, ти не повинен нашти тільки костіл, жодної віри не приймує, тільки народовий католицизм. Але ж мовить, але ж то віра християнська, так, але тут тільки для нас, то кабарят, а не народовий католицизм поляців.